Таємничий свідок і можливе закриття слухання справи. Третій день у Шевченківському суді столиці обирають запобіжний захід херсонському урядникові. Нагадаю, Генпрокуратура звинуватила голову Херсонської облради Владислава Мангера у замовленні вбивства активістки Катерини Гандзюк. Звідти з нами наживо Борис Сачалко. Вітаю, Борисе. То що це за загадковий свідок і наскільки він може вплинути на процес? Добрий вечір, студія. Тут важливо навіть не те, хто цей свідок, а важливо те, що він повідомив слідству. І, до речі, це не єдина утаємничена деталь на сьогоднішньому засіданні суду. Втім, про все я розповім по черзі. Фактично, весь день сьогодні захист намагався довести, що докази прокуратури оформлені некоректно або містять неправильні формулювання. От, наприклад, днями прокурори, аргументуючи бажаний запобіжний захід, заявили, що Мангер може втекти за кордон. У Відні в нього нібито є будинок, але адвокати те заперечили. Адреса, номер будинку, який будинок? Одноповерховий, двоповерховий. Ви декларацію Мангера дивились? До рапорту не долучена навіть декларація. І ось таких суперечок було досить багато. Доходило навіть до кумедного. Захист оскаржив один із протоколів огляду, написаний російською. Адвокати певні, така некоректність прокурорів розвалить справу не лише Мангера, а й решти підозрюваних у вбивстві Гандзюк. І навіть оці Васяновичі, Торбіни і інші, вони теж можуть бути не притягнуті до відповідальності, тому що прокуратура неправильно оформлює документи, оформлює там експертизу трупа, проводить людина, яка не має права цього проводити, протокол допиту проводить слідчий, якого немає повноважень, і так далі, і так далі, і так далі. Мав слово і сам Мангер, утім, був не надто балакучим. Звертався до вас вже стосовно, що готовий пройти поліграф з усіх питань. І також з того листа, я ще використовую, це клітки, які, ну, вони надумані. Я готовий з цього листа по кожному абзацу, по кожному пункту, відкритому, по всіх питаннях на поліграфі підтвердити, що це повний бред, чесно кажучи. Одне із небагатьох питань, у якому прокурори і захист зійшлися, це прохання відкласти ознайомлення зі свідченням одного свідка, бо в тексті прізвище людини, яка досі не є затриманою, але перебуває в Україні, і слухання цього документа можуть зробити закритим. Перший, другий, третій абзац. Як мені повідомили Гандзюк, безпосередніми організаторами замаху на вбивство її є прізвище. Ті особи, які зазначаються, вони не є затриманими, і це може бути дійсно велика шкода для інтересів досудового розслідування. Саме цього відкладення дослідження саме цього доказу я не заперечую. Можливо, не буде заперечувати, щоб зазначений протокол допиту свідка був досвідчений також в закритому судовому засіданні. У прокуратури є ще один козир, це диски, на яких записано свідчення фігурантів справи, які прямо вказують на причетність Мангера до вбивства Гандзюк. Втім, поки що ці свідчення у суді не були досліджені. Студія. Дякую. Борис Сачалко про справу Гандзюк-Мангер.